Вітаю, Одещина. Вранці ворог наніс ракетний удар з тимчасово окупованої території Криму береговим комплексом «Бастіон». Пошкоджені об'єкти інфраструктури одного з районів області. Ось так вони і святкують свій день перемоги. Судячи з усього, єдине, що перемогли окупанти – це здоровий глузд та людяність. Також сьогодні провів зустріч з прем'єр-міністром України та президентом Європейського Союзу. Обговорили способи розблокування портів в Одеській області та налагодження майбутніх поставок зернових культур в країни Європейського Союзу та країни Африки. Сьогоднішня блокада наших портів з боку Росії підриває продовольчу безпеку не тільки Європи, а й усього світу. Тому разом з усім світом ми будемо боротися з цим злом світового масштабу до самої перемоги. Слава Україні!